Турция, Латвия, Латвия. Для детей, которые живут в Донбассе, мир, это когда они могут нормально пойти в школу, а не понимать, что их могут убить. Це найважливіше слово в житті кожної людини, як дорослих, так і дітей. Адже це дружба, повага, добро навкруги. Це лагідне сонечко, яке усміхається всі. Чи є гарні стосунки між людьми і взаємоповага один до одного. Для мене мир – це те, що ми сприймаємо людей таких, якими вони є. І для цього нам потрібно почати з себе, з поваги до себе. Жити в мирі із собою, щоб почати жити в мирі. Подорожувати не лише межами своєї країни, а й іншими. Вивчати їх культуру, традиції, звичаї та мову. Гармонія, спокій. Відсутність внутрішніх конфліктів. Одне слово – це бажання питання любові. Любові у всьому світі. А що таке любов? Любов – це готовність і бажання робити добро іншим. Ті добрі справи, ну, повернуться, як можна сказати, бумерангом, також і для тебе. Це щасливий ранок, це спокійний вечір. Я хочу бачити усмішку на обличчях моїх друзів та дітей. Коли тебе поважають, слухають, ти можеш спокійно висловлювати свою думку, тебе не накажуть і вислухають, зрозуміють. Для мене слово «мир» має два значення. Перше – це місце, де родився. Друге – це дружба і люди. Життя кожного з нас і взагалі нашої планети Земля зараз дуже різноманітне і та же модернізація, це осучаснення та зміна клімату. Коли ти знаєш, що в сусідній кімнаті спить тато, коли за твоєю мамою течуть сльози. Мій тато знаходиться з початку війни на сході України, в зоні АТО. Всією сім'єю ми переживаємо і хвилюємося за нього. І сподіваємося, що він повернеться додому живий і неушкоджений. Мир – це можливість жити без страху, ходити до школи, посміхатися. Мир – це не тільки коли не гатять гармата, а ще коли є розвиток у суспільстві. До більшого опираєшся. Це можливість займатися улюбленою справою та хобі. Це спокійно відвідати кафе. Мир – це побачити друзів. Це внутрішній стан людини. Адже якщо у серці людини немає гармонії та спокою, то ні про який мир у суспільстві мовити не може. Мир – це коли люди допомагають одне одним і поважають одне одне. Це коли ти вранці встаєш і усміхаєшся, і радієш, що навкруги так гарно і красиво. Також це мир між людиною і природою. У людей є потреба. Головною із них є безпека і мир. А щоб, якщо цього почуття немає у людей, відчувається страх. Мир дає нам можливість обирати, ким ми будемо, що будемо робити. Це не відсутність конфліктів, а вирішення конфлікту без насилля. Якщо кожна людина буде пам'ятати, що такі слова, як добро, чесність та співчутливість, то, на мою думку, на землі буде мир. Мир – це найголовніше на землі. Мир – це спокій, гармонія. Коли тобі спокійно за свої мрії, прагнення, досягнення. Я б мав помірити, що вирішати конфлікти так, як їх треба. Тобто допомагати старшим людям, вирішати проблеми демократично. Навіть якщо людина спіткнулася з булінгом, треба не зважати на інших людей та ставитися до цього простіше, адже тобі дано такий шанс жити. Як на мене, розуміти думку іншої людини – одна з найкращих рис людини. Вона показує, наскільки вона розвинена ментально та, в першу чергу, як особистість. Я намагаюся відбивати весь пластик на переробку та використовувати багато разів книжки. Якщо кожна людина в світі буде дотримуватися таких надзвичайно легких правил, ми зможемо зберегти нашу природу ще для наших нащадків на багато-багато років, і люди стануть більш добрими. Помагати безхатним тваринам і людям. У майбутньому мрію стати лікарем, а люди цієї професії несуть тільки добро. На мою думку, мир – вміння знайти компроміс у будь-якій ситуації. Якщо у кожної людини буде панувати гармонія, рівновага і баланс, то все це також буде відбуватися навколишній світ. Мир
менше створювати конфліктних ситуацій. Якщо вона вже виникла, знайти компроміс, спокійно розібратися. Кожній людині потрібно навчитися слухати не тільки себе, сприймати все спокійніше та простіше, і сприймати кожного, ким би він був. Насамперед, це закликати людей жити як можна краще і поважати один одного. Мир – це коли люди живуть в злагоді і добробуті. Мир – це наш клас. Ніхто не свариться, допомагають один одному. Що потрібно з маличку навчатися розуміти, поважати, прощати один одного. Почав би брати активну участь в розбудові і процвітанні свого міста, а потім, якщо вже піде далі, то буду допомагати в розбудові нашої держави. Я хочу навчатися в новій гарній школі і бути впевненим у завтрашньому дні. Стала би волонтером і допомагала би людям, які цього потребують. Ті, хто побував на війні, особливо цінують мир і дуже не люблять розповідати про війну. Ми з моїми однолітками дуже хочемо миру, тому треба вчитися і потім перемагати не на полі бою, а в спортивних і навчальних конкурсах. Знайти спільну мову та порозумітися можна лише в тому випадку, якщо кожен з нас подумає не лише про себе, а про спільну користь. Навіть якщо ти впевнений, що ти вправий на 100%, тобі потрібно йти на компроміс. Для чого треба бути супергероєм? Для чого треба годувати тварин, не викидати сміття на дорозі, допомагати друзям? Це все мир. Моє право розмахувати руками закінчується там, де починається ніс іншої людини. Невід'ємною складовою миру є взаєморозуміння. Для того, щоб воно було, ми повинні скласти діалог. А для того, щоб цей діалог вдався, потрібно бажати чути свого співрозмовника. Нам потрібен діалог культур. Ми всі різні, але рівні, і тим цікаві один одному. І тому цей діалог збагачує кожного з нас.